Шановне товариство, сьогодні у нас вільний удар. Ми на каналі «Студія», тут усе «Осмачки». Сьогодні наш футбольний експерт Ігор Коваленко розкаже, як фанера пролетіла над Баштаном. Або як Фенербахче програв київському «Динамо». Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте по закінченню футбольного матчу? Як я можу почуватися, якщо я хотів, щоб київське «Динамо» отримало перемогу? Вірив в те, що отримають. Хоча були певні сумніви, тому що Фенербахче – команда, яка могла таки суперничати з «Динамо». І в попередньому обговоренні я казав про те, що переможе той, хто допустить менше помилок. От київське «Динамо» в цілому допустило менше помилок і як в підсумку отримала таку непогану перемогу. Ну, перш за все, хотілося б сказати про матч, як про видовище. Коли кажуть, що футбол існує для глядача, для вболівальника, то саме оцей матч і є як приклад такої гри, красивої гри, емоційної гри, коли трибуни сприймають, емоційно трибуни сприймають події на футбольному полі. І думаю, що біля екранів також вболівальники по-справжньому вболівали, переживали за свої команди. Як турки за своїх, а ми за своїх. І думаю, що кияни отримали перемогу завдячуючи майстерності декількох людей. Ну, в першу чергу, думаю, що це Мірча Луческу. Хоч я і критично відгукуюсь про його роботу в Києві, та все ж таки в цьому матчі він продемонстрував, що він тренер високого польоту. Ну, і свою дуель з візаві своїм виграв однозначно. Ну, він, по-перше, дуже правильно обрав тактику. Раціональна гра, зберегти сили, потримати м'яч, вивести з рівноваги суперника, своєчасно зробити заміни. Все це йому вдалося. І, мабуть, завдячує тому, що була обрана така тактика, Фенербахче вже до 25-ї, до 28-ї хвилини вже були свинцевими ногами і отакої активності, яка була на початку матчу, її не було, вона кудись зникла. І, думаю, завдячує цьому, от результат таки тихенько-тихенько дійшов до позитивного для київських динамівців. Ну, звичайно ж, воротар. Давно говоримо про те, що Георгій Бущан сьогодні чи не найкращий в Європі. І, ну, вчорашня гра, за виключенням цієї помилки, коли був забитий другий гол. Хоча, на мій погляд, це залежало від судді. Можливо, був би інший суддя, він міг би свистнути напад на воротаря, а там і дійсно один із турецьких гравців заважав Бущану вийти з воріт і зіграти на виході. Але все-таки помилка воротарська, хоча не зовсім вона, от, будемо казати, воротарська. В цій ситуації він повинен був виходити, він виходив, але не вдало. Чи йому помішали це вийти вдало, чи, можливо, він запізнився з виходом, десь таки вина в цьому голі його. Але попередні сейви, які він зробив, це 3-4 м'ячі, за яких, я кажу, за які не ругають, він цим самим спас команду і знову ж таки вніс, ну, неоцінимий внесок, зробив неоцінимий внесок в перемогу киян. Давайте, може, зробимо таке. З цього сказаного я зрозумів, що Георгій Бущан – це, ну, скажімо,
перший номер, що людина першого номера, яка вклала найбільше у перемогу. Тобто, ну, якщо зробити так умовно. Він врятував від поразки, бо він саме не дав м'ячеві перетнути оту лінію страшну, що називається голом. Другий момент. Будемо вважати, що Бушан – це перший номер. Другий номер в здобутті перемоги – це хто, на вашу думку? Це Микола Шапаренко, хоча оцінки, от я переглянув оцінки за гру, Шапаренко отримав достатньо низьку оцінку. Але це тримання в центрі поля, м'яча, передачі, відкривання вимотало, і саме він організовував це. А передачі з одного флангу на інший, коли вже людям не хотілося нікуди бігти, опускалися руки, це все заслуга Шапаренка. Тим більше, що вчора випав з гри, буквально випав Сергій Сидорчук, невдало, геть невдало. Ну, оцінка в нього чуть нижче, ніж Миколи, але якби на мене, то я взагалі поставив дуже низьку оцінку. Двійку йому. Двійку, так, двійку Сидорчуку. От там був такий момент, коли Микола давав, кутовий подавав, і коментатори казали, ой, Микола, та ні, це винуватий був Сидорчук, який своєчасно не відреагував на цю передачу. Золота передача, своєчасно вийде на неї і пробий. Чого золота? Отакий стик, який вийшов у захисника Сидорчука, це говорить про те, що дуже-дуже така продумана, гарна була передача під удар Сидорчуку, але він з нею не справився. Якщо говорити про наступного героя, ну таке Циганков. Правий фланг, він не тільки закрив, він там і притримав м'яча досить добре. Навколо себе збирав купу гравців, вимотав він також чимало, відібрав енергії у турецьких футболістів. Так, міг забивати, один в один виходив, міг забивати. І теж ситуація така, був би інший суддя, невідомо, міг би призначити пенальті. Ну, так, да, десь Віктор таке перепригував його, цього вратаря, але ж таки стик там був і можна було призначити пенальті. Ну, от я думаю, що оце три гравці, які дуже корисно зіграли на протязі всього матчу. Це був їхній матч, вони герої цього матчу. Хто з них там визнали Жору кращим, з таким же успіхом можна було назвати і Миколу Шапаренка, і Віктора Циганкова. Це основа, стержень сьогодні Київського «Динамо». Вірше, вчора у грі стержень гри Київського «Динамо» було. Добре, ми почули про кращих і дещо почули, що Сидорчук не дотягував у ці зустрічі. Хто іще не спрацював так, як би нам хотілося? Мені здається, Дубінчак, я від Дубінчака очікував, вчорашній матч очікував більше, і він спроможний на більше. Але він вчора дуже багато програв, як у відборі м'яча, так і в атаці, він дуже багато програвав. Якщо в попередньому матчі у нього було декілька передач у штрафний майданчик, з яких можна було забивати голи, то вчора ми цього не побачили. І знову Мірча Луческу своєчасно зробив заміни. Замінив Дубінчака, і замінив Сидорчука, замінив Дубінчака. І отут я хочу сказати ще один гравець, який мені дуже подобається, він себе дуже скромно веде, Володимир Шепелєв. Він також вийшов і відпрацював, не знаю, на відміну відпрацював. Практично без помилок. І один момент був, коли він обіграв трьох обіграв захисників, вийшов трішечки не хватило зробити передачу, націлену передачу, з якої можна було б елементарно забивати гол. Ну, за Бояльського, я скажу так, свою думку, от, мої враження. Останні, можливо, рік-два Бояльський проявляє себе, але епізодично. У нього немає, щоб він матч провів на якомусь високому рівні. Він певний період проводить гарно, декілька хвилин, потім взагалі випадає.
До речі, він забивний, він дуже багато, відносно багато забиває. І це його, так сказати, тримає на висоті. Знову ж, добираємося до найболючого моменту. Те, що нас уже колошматить останні роки. Це в нас немає такого хлопця, який би міг кілька обіграти. Не треба півкоманди, як Олег Володимирович. Хай хоч би одного-двох обіграти і пробити. Нема нападника. Що ви скажете? Де його брати? Ну, де його брати, я не знаю. Ну, причина, що немає в Динамо нападника, мені здається, що пряма причина – це жадність пана Суркіса. Заплати та купи, та нехай людина гра. Що ж ти оце там? Ну, я б так прямолінійно не казав, що Суркіс жадничає. А як розумію? Мені здається, не стільки в жадності. Це не зовсім правильно, тому що я не можу, наприклад, судити там фінансові питання менеджменту в Київському Динамо, тому що потрібно бути там потрібно бути всередині оцього варева. 17 мільйонів вивозить, то тоді буде зрозуміло, чи буде нападник, чи ні. Ні. Це, Володимир, я думаю, це про це говорити не потрібно. Це зовсім інше. Вони бізнесмени, у них... Я висловлюю думку деякої кількості людей. Я розумію, але я б так прямо, відверто прямо... Давайте криво. Криво. Думаю, що в першу чергу це питання Мірчі Луческу. На мій погляд, це, і от коли ми критикуємо, критикують інші, от зараз там і Ващук, і Леоненко, говорять про те, що Мірча в Києві чужий. Думаю, що таке політику, на політику, трансферну політику Київського Динамо в основному впливає Мірча Луческу. І не вірю, що не можна взяти іншого нападника. Але от достатньо низького рівня Русина можна було чомусь брати. Сьогодні Супрягу знову повертають до команди, які вже декілька разів довели, що вони не справляються з тими завданнями, які є перед Київським. Але їх якось вперто беруть туди. Не думаю, що можна було взяти інших, такого ж приблизно трішки вищого рівня, взяти Динамо. От така ж сама проблема Сікана продали десь в Німеччину, в Шахтарі. Останній матч, який я дивився, переглянув Аякс-Шахтар. Кого немає? Нема нападника. Геть відсутній нападник. Стоїть Тотовецький, поставив Тотовецького центральним нападником, у нього швидкість рівняється нулю. Він не міг ні обігнати, ні прийняти, нічого, це не його місце. Він гарний хав, він добрий хав, але ставлять його туди, тому що немає. Такого рівня, як Сікан, вже награна людина, вже і чемпіон світу серед юніорів. От він би доріс до того, що було кому забивати. Точно так, Київському Динамо. Багато питань по тих, хто був. Наприклад, Кравець був Київському Динамо. Його, я б ні в якому разі не продавав при наявності тих нападників, які були в Києві. Продали. Чому продали? Просто я не розумію. Ну, от ця проблема з нападником. Думаю, викликана перш за все тою тактичною схемою, під яку грає Мірча Луческу. Ну, добре. Ми залишимося з вашими переконаннями, а зараз давайте повернемося до загального такого питання. Чи декласифікувало Динамо Фенербахче? Чи Фанера все-таки летіла над Бахчою, чи ні?
Так, баштану. Я думаю, що все-таки очікування були від Фенербахче більше. Ну, вона насправді виявилась фанерною бахчею. Тобто на фанері не справжні кавуни, а намальовані кавуни. Малювали дуже багато. І вони виступали, що вони київські «Динамо» зітруть на попіл там, чи на що ми там збирались зітерти. Але в певній мірі я побачив непрофесіоналізм в тому, що вони кинулися і витратили багато сил в перші 20-25 хвилин, а потім з дерев'яними чи свинцевими ногами ледь-ледь добігали до кінця матчу. Це при тому, що київське «Динамо» ну, не найкраще. Якби були інші команди, то я думаю, вони Фенербахче рознесли б точно в пух і прах. При тому, що київське «Динамо» має купу проблем, Фенербахче з ними не справилося. Завозили їх кияни передачами короткими, оці, що робить Микола Шапаренко, відкривається, віддає через все поле на інший фланг. Там треба витрачати дуже багато було сил для того, щоб. А їх просто-напросто не було. Вони їх віддали в перші хвилини. Думаю, це помилка візаві Мірші Луческо, що Луческо тут уже видно його досвід, видно його вміння переграти суперника, знати суперника і навіть змусити грати його в такий футбол, який потрібний самому Мірчу. Тут Мірча професор, тут він молодець. Скинемо капелюхи перед Мірчею. Ну, скидати не будемо, тому що сьогодні статистика говорить про те, що за час роботи в Мірчі Луческу в київському «Динамо» успіхів, особливих успіхів немає. Як ти думаєш? Добре, лишаємо капелюхи на головах. На голову залишаємо. От туди десь в Європу на півфінал, фінал. Оце там треба буде знімати капелюхи. Поки що це рядова тренерська робота. Він не досяг значимих результатів. Так, результати є, але це не ті результати. І думаю, зі мною погодиться будь-хто, що коли йшов Мірча, думали, оце зараз буде нова епоха, яка була при Лобановському. На жаль, і Мірча казав, що Лобановський там не такий вже й тренер, але досягнути тих результатів, які досягнув Лобановський, ох-ох-ох, як ще далеко Мірчі, я маю в київському «Динамо». І сьогодні він, мабуть, таки тримається на тому сальцю чи сальцю, да, яке нажив в Донецькому «Шахтарі». Ну і ще що я хотів сказати. Я Давай, одразу казав і не зараз. тримайте в собі все. От якийсь так вийшло, що я звернув увагу На капітана. на капітана команди. І я казав, Так. якщо Фенербахче тренер, тобто капітан команди воротар, цю команду потрібно обігрувати. Страшно, коли в команді капітан команди нападник, такий як Блохін, там Біланов. Оце страшно, це страшна команда. Це буде грати, забивати і в ніякому випадку не відпустить. А там, якби не грав гарно Бущан, якби ми не казали ой-ой-ой, якби не було сьогодні вдалої гри Шапаренка і Циганкова, бідний був би Жора, нічого б він не зробив би. Ну, так ударили 10 разів, ударили б 20 разів, так пропустив. Один так пропустив, а потім пропускав би три. На воротареві це дуже добре, як воротар каже, півкоманди. Добре, коли воротар грає безпомилково. Але коли в полі немає виконавців, ну, який би гарний Ну, воротар не був, дуже складно. свіжий приклад, Шахтар, коли вийшов Андрій із капітан команди, і вся гра перемістилася у штрафний майданчик капітана. Це співпало, так. Але я знову повертаюся до цього такого ніби непомітного фактору, але він такий є. І знову ж таки, воротар в Фенербахче непоганий. І оцей гол, який забив Караваєв, він його чудом не достав. І там, якщо, вибачаюсь, перейду на іншу гру.
а їх Полтава, де Різник, там не знаю, 10 разів я дивився і не міг зрозуміти, як взагалі зарахували гол. То отут суддя мог би теж не побачити зарахованого гола. Наскільки гарно зіграв воротар, в складній ситуації він її дотягнувся, і він до нього майже прилип. Він вилетів з ним з воріт, достав у воротах, але вилетів з воріт. І могли судді просто не помітити. Та й грав то безпомилково, практично безпомилково, і сказати, що він винуватий в цих голах, ну аж ніяк. Вратар теж дуже гарний вратар, і думаю, не дарма йому дали капітанську пов'язку. Добре, давайте побажання Динамо і побажання глядачам. Ну, по-перше, дуже добре, що якось налагоджена трансляція матчу була. Що і сьогодні канал, чи вчора канал 2 плюс 2 підключився і дуже гарну трансляцію провів. Немає, не всіх є можливість дивитися, навіть за гроші не всіх є можливість подивитися. Не так уже розвинена в нас система інтернету, хоча достатньо, мабуть, розвинута. Але дуже складно людям знайти, де транслюється, як проплатити і тому подібне. Не всі навіть не всі можуть проплатити. Футбол все-таки для людей, грають люди для людей, хоча кажуть так, що грають для людей. Футболісти – це професія, вони виконують свою роботу, вони заробляють гроші, це їхня робота. Але все ж таки, ну, я не можу відірватися від футболу, я дивлюся. Мені все одно, які гроші заробляють футболісти. Мені головне, щоб я залишився задоволений тим видовищем, яке вони мені показали, дали. І от хочеться побажати, щоб трансляції все-таки були на доступних каналах. От вболівальників Київського Динамо, я думаю, в Україні чимало, не просто чимало, а переважна більшість українців таки вболівають за Динамо. І його матчі з участю Динамо потрібно, щоб були доступними для глядачів. Включать у телемарафон. Ну, а що футболістам? Ми спостерігали за підготовкою, починаючи там із Сіона і ще якимись командами, які вони виставкові матчі грали, чи благодійні матчі, і відмічали, що команда потихеньку набирає сили, команда фізично стає, змінюється команда на краще фізично, і говорили про те, що надіємося, що до Фенербахче тренерський штаб підведе команду в належному фізичному стані. І справді Київ виглядав дуже вдало в фізичному плані. Порівняно з Фенербахче, кияни були свіжіші, набагато свіжіші. І навіть у другому овертаймі, ну, побігли з такою силою, що Фенербахче просто затоптали. Так, вдалі заміни, але ж заміни були і Фенербахче, та все ж таки фізична перевага, фізичні підготовці мали перевагу кияни. Думаю, що от завтра буду грати, не пам'ятаю з ким, знову виставковий матч, через день після складної гри будуть знову грати, ну це їхня робота, вони її зроблять як потрібно. Хоч побажаю, щоб було менше травм, і успіхів було побільше, щоб самим футболістам все приносило не тільки якісь гроші, але і задоволення. Хоча там паралельно, є, якщо є перемога, є і задоволення, є і гроші. Да. Ну що ж, це найкраще, що може бути, сподівання. І віра в те, що будемо дивитися гарні матчі, і футбол принесе нам задоволення. Ну, є ще один момент, на який я хотів би зупинитися перед тим, як закінчити обговорення. Читаю дуже багато коментарів. І коментарі різні. Ну, особливо негативно відгукуються вболівальники про те, що говорить Леоненко і що говорить Саво. Ну, дуже багато. Мені прикро, що от люди без розбору
навіть говорять такі некрасиві слова в адресу відомих футболістів, людей, які внесли значний вклад в український футбол. Український футбол. Леонко як футболіст, а Сабо як футболіст і як тренер, хоча особливих успіхів не було, та все ж. Якщо йому довіряли команду, значить він був готовий до того і розраховував на те, що будуть результати. Не вийшло, то вже трішечки інше. Але якраз і Саб, і Леоненко говорять правдиві речі, визначають ті недоліки, які є. І не думаю, що вони не розуміють, і один, і другий, що, кажучи правду, вони наживають собі, прямо скажемо, ворогів. Та все ж таки хотілося, хай будуть, хай говорять. І футболісти, не тільки Київська Динамо, а взагалі футболісти прислуховувались до цих людей. І якимось чином тих помилок, на які вони вказують, не допускали. Оце я хотів сказати, що це якийсь такий негатив, мабуть, на рівні того, що Фенербахче болівальники кричали там на користь Путіна, кричали якісь кричалки. Це все одне. Не треба людей принижувати якимись там висловами, висказуваннями, що та хто він такий, та він там нуль, та це та його там пеньок старий та ще щось. Ну таку дурню пишуть люди. Хотілося, щоб оцього у нас не було, щоб таке інтелектуально не тільки самі футболісти, а й глядач був більш інтелектуальним. Щоб вчувався інтелект українця. Погоджуюсь. Ну добре, дякуємо за гарну розмову, дякуємо за оцінку фахову. Та й взагалі було приємно послухати ваші судження. До побачення, всього найкращого. До побачення, дякую.